29 поранених за попередню добу. Ворог продовжує обстрілювати Миколаївщину. Військові отримують Миколаївсько-Херсонський напрямок. Яке воно? Життя в бліндажах. В Миколаєві вперше планують провести сесію міської ради онлайн. Про порядок денний розповів секретар міськради. 19 липня з 6:50 протягом кількох годин поспіль російська армія обстрілювала село Широке Баштанського району. Інформація щодо постраждалих і пошкоджень уточнюється. Обстрілювали цю громаду і вночі 18 липня у 23:50. Снаряди влучали за межами населених пунктів. Продовжуються обстріли сіл по лінії розмежування у Березноговацькій громаді Баштанського району. Є пошкоджені житлові будинки, інфраструктурні та господарські об'єкти. Інформація щодо постраждалих також уточнюється. В Миколаєві 18 липня о 17:50 росіяни обстріляли касетними снарядами корабельний район міста. Зафіксовано 3 вибухи. Під ураження потрапили житлові будинки приватного сектора. Там пошкоджені вікна, розбиті дахи. Поранені дістали 2 людини – чоловік та жінка. Їх швидка допомога доставила до лікарні. 19 липня на місці працювали співробітники адміністрації району. Складали акти щодо характеру пошкоджень. В Миколаївському районі 18 липня з 10 до 12:30 фіксували обстріли села Лимани Галицинівської громади. Влучали переважно поза межами населеного пункту, внаслідок чого загорілися поля із зерновими. Поранених немає. Війна є війна. Стріляють, убивають. Прилітає, відповідаємо. В квітні місяці ми сюди приїхали. От від квітня місяця, як обстановка змінилася, відтіснили їх. Відтіснили набагато. Забрали хлопці наші. Багато сіл. Більше почали стріляти по місту, от по Миколаїв. Зараз ми це все бачимо, воно через нас перелітає, якби серце кров'ю обливає. Лучше б по нам стріляли, чесно. Їхній час – це з 4 до 5. От рано я сьогодні стояв. Стріляли по Миколаєву, видно звідки, ну здалека, дуже здалеку. Це наш палас-отель. Приховаємо. За 3 дні. Ну, це трактор копав. Прикопав, пацани почищали, так же і у нас там. Касочку одягаємо. Коли не обстріляний, летять міни, летять там, стоїть танчик прямої наводки по позиції, лушмарить там з 2 кілометрів. Якби, да, тяжко було. Чесно скажу, і страшно було. Да, стріляють, ховайся, блін, це твоє життя. Тебе вдома чекають, і ти потрібний не героям, там, для якого плачуть, а тут, який вбиває. Це ось робоче місце піхотинців. Тобто їх тут на кожного бійця у нас. Звідти, коли атаки. Приходиться іноді пострілювати. Це був град. Прилетів. Давній валяється. І постійно так пролітає. Так. Да. Ото, де вибоїна, от це 152-й був. Якраз от це от, де начало асфальта. В перші дні по дорозі нам тут. Та різні калібри, міни, все прилітало, що тільки можна було. Ну, в основному з мінометів лупашили сюди. Зараз у нас суп вариться. Я заказував гречани, ну, поки картошечка там.
це наша кухня. Якби з волонтерською допомогою нам хлопці приїхали, привезли там полки, холодильник. Це ми самі купляли вже там посуду пополам, щось привезли, щось ні, газову плиту привезли, балон, бензопілу, генератор. Зробили світло, все, що у нас було, працювало. Тут їжа, що такі продукти, що не портиться, що портиться в холодильнику. Это детки нам присылали, рисовали это все. Прийдеш, подивишся, знаєш, що вони там за спиною тебе. А там ворог. Дітки наші, це наша радість, наше щастя. За добу 18 липня зафіксовані обстріли житлових будинків у приватному секторі Корабельного району Миколаєва. Поранення отримали жінка та чоловік. Про це повідомила голова обласної ради Ганна Замазєєва. Загалом за минулу добу 18 липня на Миколаївщині поранення отримали 29 людей. Дітей серед травмованих немає. На сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебуває 329 людей. Ще 94 отримали допомогу амбулаторно. За добу 18 липня підрозділами Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області ліквідовано 11 пожеж, одна з яких в результаті потрапляння боєприпасів та уламків від них. В селі Котляреве Шевченківської територіальної громади Миколаївського району внаслідок обстрілу загорілися 2 господарчі споруди на території приватного будинку. Інші 10 пожеж не пов'язані з веденням бойових дій. 6 пожеж сухої трави, сміття та чагарників виникли на території приватних господарств. 18 липня група піротехнічних робіт та підводного розмінування 4 рази залучалась для ідентифікації вибухонебезпечних предметів. Вилучено 16 боєприпасів. На Миколаївщині вкотре із нетиповим застосуванням зенітно-ракетної системи С-300 обстріляно фермерське господарство та сільськогосподарські угіддя навколо населених пунктів – Висунськ, Новий Бук, Лепетиха. Втрати російських військ станом на 19 липня. Особовий склад – близько 38 550 осіб. Танки – 1691 одиниця. Бойові броньовані машини – 3892 одиниці. 851 артилерійська система, 248 реактивних систем залпового вогню, 113 засобів протиповітряної оборони, 220 літаків, 693 безпілотних літальних апарати, 188 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 2767 одиниць, спеціальна техніка – 70 одиниць, 15 кораблів та катерів, збито 167 крилатих ракет. Слава ЗСУ! До початку повномасштабної війни російські бізнесмени контролювали близько 20-25% економічного потенціалу Миколаєва. Про це, коментуючи економічні інтереси агресорів, кореспондентам Суспільного сказав чиновник Миколаївської міської ради до 2020 року керівник одного з портових терміналів Дмитро Фалько. Дмитро Фалько вважає, що на Миколаївщині немає унікальних підприємств, аналогів яким не знайдеться в Росії. Але дуже велике значення для всієї України мають миколаївські порти. А сьогодні для ворога важливо завадити нам їх використовувати. Всі держави завжди, спокон віків, вони всі боролись за вихід до моря. Тому ми розуміємо, що миколаївські порти – це сьогодні найбільший потенціал і в економічному сенсі, а в військовому сенсі це спосіб відрізати Україну від моря, таким чином фактично знищити наш експортний потенціал, тому що наша аграрна продукція українська, вона в першу чергу експортується морськими шляхами, і таким чином, відрізаючи Україну від моря, від портів, нанівець зводиться і весь економічний потенціал аграрного сектору. І теж саме стосується і металургійного сектору України. Що ж до утримання контролю за певним підприємством, економічні способи завжди були більш ефективними. Завжди можна було купити
підкупити. Ми знаємо, що російські бізнесмени були власниками найбільших миколаївських підприємств. І ці люди керували, скажімо так, 20 або 25 відсотками економічного потенціалу нашого міста. 2000 року під контроль російського бізнесу потрапив Миколаївський глиноземний завод, 2003-го – Чорноморський суднобудівний, 2008-го – завод «Океан». Економіст Олексій Мірошниченко говорить про недалекоглядність української влади, яка не лише не протидіяла цим процесам, а й допомагала. А стратегія російського менеджменту полягала у знищенні українських підприємств. Винятком був глиноземний завод, включений до єдиної системи «Русал». Наслідки володіння росіянами миколаївськими суднобудівними підприємствами свідчать про бажання ці підприємства просто знищити, а потім розповідати, що неспроможні українці довели до ручки черговий подарунок їм від Радянського Союзу. В Росії економіка чітко підпорядкована політиці. А політиця, тобто політика, вона керується з працівниками спецслужб, які ніколи не вміли заробляти. Вони не можуть заробляти і ділити. Вони тільки забирають їхнє бажання. Це просто знищення України, потенціалу розвитку України. Бо якщо на кордоні буде Україна, яка буде розвиватися за іншими стандартами, за іншими напрямками, за нормальної ринкової економіки, і це буде як Східна Німеччина і Західна Німеччина. Якщо буде через стінку, через цю стіну видно, що краще живуть люди, багатше, вільніше, набагато ефективніше працює економіка, це показує неефективність, убогість російської системи. Олексій Мірошниченко говорить, що для російських агресорів головним є ідеологічна перемога та захоплення нових територій. Економічної складової у планах із захоплення Миколаївщини, як і інших українських регіонів, він не бачить. Головний приклад – це Крим. Росії, він через нашу певну непідготовленість, там, психологічну, військову, це інше, він не достався даром, без жодного ризику, без жодних жертв. Але при цьому Росія за ці роки нічого з нього не отримала. Вона, якщо б там було налаштовані, там побудовані такі готелі, як в Турції чи в інших там курортних якихось регіонах, і росіяни відпочивали, заробляли б гроші, чи приїжджали іноземці, і цей потенціал би використовувався, в Росії був би зиск якийсь з цього Криму. Єдиний унікальний економічний фактор, що є на Миколаївщині, відзначає Олексій Мірошниченко, це людський ресурс, що сформувався завдяки наявності провідних навчальних закладів, конструкторських бюро і технологічних виробництв. Враховуючи злочини російських військових в Україні, щоденні масовані обстріли Миколаєва і області, цей ресурс агресори вже ніколи не зможуть привернути на свій бік. Федір Бондар, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Забезпечення діяльності структурних підрозділів міської ради, господарські та політичні питання плануються розглянути на сесії Миколаївської міськради, що попередньо запланована на 28 липня. Деякі подробиці щодо порядку денного кореспондентом Суспільного розповів секретар міської ради Дмитро Фалько. Він сказав, що це буде перший досвід сесійної роботи онлайн для головного представницького органу Миколаєва. Є певні складнощі в нас, безумовно, з тим, що деякі департаменти і управління міської ради сьогодні нас виведені в простой, оскільки люди не мають фізичної можливості виконувати свої функції. Це, наприклад, стосується земельних питань, тому навряд чи в нас буде змога їх розглянути, але будемо намагатись також їх включити в порядок денний. Є низка в нас політичних питань сьогодні, ну і також певні питання, навіть топоніми наших вулиць, ми розуміємо, що сьогодні певні назви є неактуальними, тож мусимо, не мусимо, а хочемо, і ми це обов'язково зробимо, змінимо назви наших вулиць на більш доцільні духу нашого часу. Політичні питання викликані судовим рішенням про заборону діяльності в Україні низки проросійських партій, які мають представників у Миколаївській міськраді. У нас є різні, скажімо так, моменти. По-перше, потрібно оголосити рішення суду, так. По-друге, є певні заяви від, власне, цих депутатів, які є там або були членами цих партій. Також, скажімо так, це стосується і самих фракцій. Тобто, оскільки сьогодні вже немає цієї політичної партії, то і не може існувати подібна фракція.
Далекосхідний леопард – це перший новонароджений малюк в зоопарку від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Зараз йому вже 4 місяці. Це найкрупніший та рідкісний вид серед леопардів, говорить ведучий науковий співробітник Віктор Дьяконов. Численність їх постійно сокращається. Виною тому, звісно, антропогенна діяльність. Ну і в скорім часі ми можемо просто потеряти цей вид. Если зоопарки и заведения, ну, природоохранные учреждения, скажем так, природоохранные территории не будут активно размножать и расселять. Серед новонароджених – білорукий гібон. Унікальність цих тварин в способі пересування на руках. Этот способ передвижения называется брахиация. Заключается он в подвешивании на руках, раскачивании и перелетании с ветки на ветку, порой на невероятное расстояние до 10 метров и более. Всього від 24 лютого в зоопарку народилося 7 тварин. Лебідь-шипун, макака японська, леопард амурський, рись звичайна, варій чорно-білий, тамарин едипів, гібон білорукий. Деяких тварин обміняють, а деякі залишаться жити в Миколаївському зоопарку. Рисята родились, двоє малышей рисят, от уже більше 2 місяців. Один рисенок должен уехать в Подольський зоопарк. Ми вже в обмін отримали чорних лебедей, і рисенок уїде туди. Подрастут дети, будем думать, куда отправлять. Судьбой дальневосточного леопарда, безусловно, будет заниматься координатор европейский. Но я думаю, что мы этого самца, который родился, уже оставим себе в зоопарке для ремонта. Вот. Ну, остальные молодняк увидим. Может быть, по зоопаркам Украины разъедутся, может быть, у нас останутся. За рекомендацією європейських координаторів, народжуваність тварин в зоопарку зменшили. Потому что с каждым годом все сложнее куда-либо пристраивать рожденный молодняк, а мы просто так его отдать не можем. Мы работаем по европейским программам, поэтому некоторые виды сейчас ограничены в размножении. За словами директора зоопарку, зараз новонароджених доглядають та вигодовують. Паралельно тривають перемовини щодо обміну деяких тварин. Вікторія Андрушків, Федір Бондар. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.